Раді вітати вас у прес-центрі відкритого. І з вами я, його ведуча, Валентина Максимович. І сьогоднішня тема нашої прес-конференції – доступність медзакладів. З 1 липня 2021 року НСЗУ укладатиме договори тільки з тими лікарнями, які доступні для людей з інвалідністю. І сьогодні у нашому прес-центрі з цього приводу ми почуємо експертну думку Наталії Шуліки, начальниці управління в Запорізькій області Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ, та Максима Карамушки, лікаря Центру матері та дитини імені Руднєва. Вітаємо вас у прес-центрі відкритого. Отже, Наталя, перше запитання до вас. Ось медзаклади були повідомлені про те, що вони мають бути доступними для всіх ще у 2018 році. Які ж вимоги в НСЗУ ось до лікарень? Ну, насамперед, можна сказати, що ці вимоги ми перевіряли вже раніше, і про доступність ми заговорили не тільки там станом на 1 липня, а про доступність ми розмовляли з лікарнями ще з 1 квітня минулого року, коли почалося контрактування. Взагалі, для того, щоб лікарня була... могла укласти договір з НСЗУ, вимоги доступності – це вони такі ж на тому ж рівні, що і наявність медичної ліцензії. Про що йдеться мова? Йдеться мова про безпроблемне пересування по території лікарні для осіб з інвалідністю та маломобільних груп населення. І коли ми кажемо про маломобільні групи населення, то ніхто не розуміє, що час від часу кожен з нас може опинитися в цій категорії. Маломобільні групи населення – це і вагітні, і жінки з валізками дитячими, і пацієнти на милицях, там внаслідок перелому. Вони можуть тимчасово бути в цій групі. І от для цих категорій повинна бути безперешкодна доступність до будівлі приміщення. Це мається на увазі, щоб був відповідний пандус, щоб вхідні двері вони відповідали розміру, через який має пройти інвалідний візок і з супроводом, щоб були туалети пристосовані для таких категорій, щоб були піктограми для тих, хто має слабий зір, і щоб була доступність у ліфти, у ескалатори, щоб була доступність до пандусів, щоб не було високих там порогів, щоб були широкі двері, вхідні коридори. Тобто всі умови, які дозволяють людям без проблем долучатися до медичних послуг. Скажіть, будь ласка, ось центр Руднєва, чи відповідає цим вимогам? На самом деле ідея об організації безпрепятственного перемещения пациента, родственников пациента по лечебному учреждению без каких-либо трудностей, в первую очередь это для людей с ограниченными возможностями, она возникла намного-намного раньше. То есть об этом уже говорят лет 20, но по сути вот сейчас с появлением Национальной службы охраны здоровья это начало внедряться. Центр Руднева, у нас есть два новых корпуса, один из них построен, он даже не реставрирован, он построен с нуля, он по последнему слову техники, так сказать. То есть это то место, там где люди с абсолютно любыми возможностями могут прийти и получить полный спектр медицинских услуг беспрепятственно. То есть полностью замкнуть весь цикл медицинского обслуживания и обследования, и при этом не будет никаких трудностей с перемещением. Это и пандусы, о которых говорила Наталья, для того, чтобы поднимать
людей с ограниченными возможностями, не пришлось ходить по ступенькам. Это и таблички по всей больнице со шрифтом Брайля, и несколько лифтов, которые работают независимо друг от друга. И не стоит забывать, что в первую очередь это тоже персонал. То есть персонал обучен, персонал всегда сможет помочь. Каждый человек в больнице, то ли это младший медицинский персонал, средний или врачи, они всегда могут оказать человеку помощь, подсказать и помочь при каких-то трудностях. Но это то, что касается корпуса нового. У нас еще есть административный корпус. Раньше это самый... Наша больница – это самая первая детская больница в городе с 1913 года. Понятное дело, многие вещи там реставрировать в принципе нельзя, потому что это историчная памятка. Там было сложнее, но мы с этим справились. Но, как всегда, всегда есть что улучшать, есть к чему стремиться. Всегда хочется сделать что-то лучше, удобнее для медицинского персонала, для пациента в первую очередь. Ну, это то, что касается клиники Руднева, но в основном даже в нашем городе больницам очень тяжело с этим, потому что они находятся на базе либо каких-то старых помещений, старых зданий, не у каждой больницы есть возможность построить с нуля какой-то корпус, либо кардинально перестроить уже то, что есть. Даже поставить те же лифты, либо пандусы, это очень недешевое удовольствие для больницы. Это очень серьезная задача, и которую в первую очередь должны заниматься, как по мне, местные органы власти, какие-то государственные программы должны быть. Потому что если мы говорим, например, об НСЗУ, то деньги, которые выделяет НСЗУ, к сожалению, нельзя тратить на все, что хочется. То есть есть определенные перечни услуг, расходников, вообще любых финансовых затрат, которые строго регламентируются. И даже вот эти вот пандусы и так далее, организация вот этих вот всех вопросов, которые касаются перемещения пациентов, нельзя тратить эти средства. Поэтому должна быть какая-то, как у меня, государственная программа местных органов власти по поддержке, по перестройке этих больниц, корпусов. Есть больницы у нас в городе, детские в том числе, которые находятся и на базе некоторых корпуса старых общежитий и так далее. Понятное дело, к сожалению, это очень серьезная задача для лечебного учреждения. Нагрузка очень большая на лечебное учреждение, и как по мне, закрывать просто лечебное учреждение нельзя. Просто нужно находить средства для того, чтобы это все улучшить. Ну, наскільки відсотків ви оцінюєте центр Руднева ось готовий в контексті доступності для маломобільних людей та людей з інвалідністю? На 200. Ви ж сказали, що деякі корпуси не готові. Ні, я сказав, що завжди є до чого стремитися, і завжди є що улучшати. Нельзя оставатися завжди на одному місці. Завжди є що улучшати. Як би хорошо не було, завжди хочеться стремитися к лучшому. Тобто від НСЗУ з 1 липня центр буде отримувати 100% фінансування? Ну, это нам уже НСЗУ ответить на этот вопрос, но, по крайней мере, по этому вопросу мы готовы. У нас пациент может беспрепятственно добраться до любого кабинета, до любого обследования необходимого для того, чтобы получить медицинскую помощь квалифицированную. Це є відповідні ліфти, чи це є якісь просьюмери, да, які допомагають людям підніматися? Як це відбувається? І ліфти, і персонал, і пандуси. І у нас в основному все сосредоточено в хірургічному корпусі і в педіатричному корпусі. Є неонатальний корпус, але там немножко другая ситуація. Там в основному діти з неонатальною патологією, це реанімація новорождених. Самая большая в Украине, самая большая в области, одна из самых больших в Украине. Это отделение патологии новорожденных и отделение недоношенных деток. Там немножко с этим проще. А то, что касалось хирургического корпуса, при его проектировании, проектировке, конечно, были учтены все возможные сложности, которые будут и исправлены.
Дякую. Наталя, як бути ось цим медзакладом, які не готові, да, до співпраці з НСЗУ в контексті доступності? Ну, я хочу сказати, що медична реформа у нас людиноцентрична, і все завдяки, ну, у нас відбувається все навколо пацієнта. І все потрібно, щоб працювало так, щоб пацієнту було це на користь. І якщо ми розуміємо, що немає доступності в лікарнях, я не можу сказати, що договір буде розірвано, але можливо, він буде припинений до того моменту, поки лікарня не надасть відповідний експертний висновок про усунення недоліків. У нас був час для лікарень, щоб вони пропрацювали цю ситуацію і зробили, ну, те, що потрібно згідно нормам державних будівельних норм. Я не можу сказати, що відкладені вимоги будуть ще відтерміновані, але можливо буде прийнято таке рішення, його приймає не НСЗУ, ну, потрібно рішення уряду на це, тобто ми розуміємо, що ну, не 100% закладів зараз нам зможуть надати цей висновок експерта. І ну, я хочу сказати, що ми не хочемо, ну, як кажуть, там, замилювати очі цими неправдивими висновками. Ми хочемо, щоб лікарні дійсно були для пацієнта. Крім того, можливо, ну, таке поняття є розумне пристосування. Тобто, наприклад, є доступність на перший поверх, а там будівля стара і не передбачено там, наприклад, ліфт, неможливо його встановити в цю будівлю. Тоді ті лікарі, які, ну, от там, якщо це первинна медична допомога, розміщення цих лікарів виключно на першому поверсі, щоб пацієнти змогли до них, ну, дістатися, так. А на другому поверсі, наприклад, там, ну, нехай буде вже якісь допоміжні приміщення, лабораторії, ну, куди пацієнту не треба. Ну, це такий можливий вихід з цієї ситуації. Але якщо, наприклад, лікарня надає експертний висновок, що відповідає за умови усунення отаких і таких недоліків, то цей висновок не підтверджується працівниками НСЗУ, і ця відкладена вимога, вона не зараховується як виконана. Ну, тобто до остаточного виконання цих вимог. А як відбувається перевірка доступності лікарень? Ви знаєте, дуже часто лікарі думають, що ми самі як експерти виїжджаємо, перевіряємо, але у нас немає відповідної освіти. І працівники НСЗУ перевіряють висновок експерта, ну, який надає кваліфікований, сертифікований експерт. Тобто заклади надсилають на Національну службу здоров'я України документ, який завіряє цей експерт, і в ньому є формулювання, чи відповідає будівля та приміщення вимогам державних будівельних норм, чи не відповідає. Тобто ми перевіряємо вкладення, які нам надає лікарня, а вже правдивість цього висновку – це відповідальність суто експерта, і якщо він, наприклад, неправдивий, ну, експерт може позбутися ліцензії. А хто видає цей документ, де його має взяти медзаклад? Експерт, ну, він запрошує експерта, щоб скласти експертний висновок про доступність. Розкажіть, будь ласка, як центр Руднєва готувався
до того, щоб відповідати вимогам НСЗУ? Ну, как сказала Наталья, мы каждый должен заниматься своим делом. Тоже были привлечены эксперты, которые знают все нормативно-правовую базу в этом плане, что должно быть, чего быть не должно. Хирургический корпус, как я уже сказал, педиатрический, тут проще, потому что реконструкция, и уже был построен этот корпус с учетом всех необходимых требований, не только по нашим стандартам, но в принципе по международным стандартам. То есть готовы полностью. Ну, я можу ще додати, от ми перед початком ефіру спілкувалися про те, що у місті будуть об'єднуватися лікарні, і оце об'єднання лікарень, воно також сприяє тому, що, ну, наприклад, у нас є старі лікарні, які не відповідають, і ми розуміємо, що ми послуги, які надавалися там для людей з інвалідністю там, та для маломобільних груп населення, вони будуть перенесені в ті нові приміщення, які відповідають всім стандартам, а старе приміщення, там воно може бути там реконструкція, або може воно, ну, пристосовано для інших якихось потреб. І оце об'єднання лікарень, воно, ну, воно повинно сприяти тому, щоб створювалися заклади, які 100% відповідають вимогам. А що стосується фінансування, або, наприклад, там, ну, як казали, що робити лікарні. Лікарня сама повинна розуміти, якщо ми, наприклад, беремо статистику минулого року, то 70 і надходження на рахунки медичних закладів, якщо аналізувати, то 72% всіх надходжень, які були на рахунки медзакладів, це були надходження від НСЗУ за оплату медичних послуг. 72%. А інше – це було фінансування органів місцевого самоврядування, тобто власників цих лікарень. Це були там благодійні внески. І оплата за платні послуги також може отримувати лікарня. Тобто лікарня, вона, лікар, керівник закладу, він повинен, ну, зважити для себе, що для нього важніше, так, отримати 72% фінансування там від НСЗУ, оплату за послуги, чи не пристосовувати, ну, будівлю і не отримувати взагалі від НСЗУ, не надавати послуги, так? І співпраця з органами місцевого самоврядування, ну, вона дуже важлива, тому що, як правильно зауважив Максим, органи місцевого самоврядування, власники, вони також мають допомагати лікарням створювати ці умови і фінансувати заклади на предмет там реконструкції або, ну, там оплату комунальних послуг. Ну, тобто такі питання покращення, оснащення лікарні за рахунок тих дотацій, які відбуваються з місцевих бюджетів. Ну, у нас час бігає кінця, і останнє запитання. НСЗУ вивчала готовність закладів до укладання договорів. Ще там на початку року провела опитування, і ось 50% закладів первинної меддопомоги були готові щодо доступності, і 64% закладів, спеціалізованих закладів, теж були готові. Яка наразі ситуація ось у Дніпрі і області, яка статистика? Скільки у них закладів готові, ви за знаєте, цим показником? Я не можу зараз надати відповідь на це запитання, тому що у нас зараз дуже інтенсивно опрацьовуються всі звіти. У нас, як завжди працюємо, так? На останній день все відкладаємо. І ще не всі лікарні, на жаль, надали нам ці звіти. Тобто в них ще є 2 дні, сьогодні і завтра, щоб додати ці експертні висновки. Тому я можу сказати статистику, але вона не буде правдивою. Тому ну, що на сьогодні. Не всі... У нас опрацьовано лише 50, ну, більш-менш 50% відповідей, які повинні надати лікарні.
І з них, ну от 50% з них десь відсоток, ну 2-3%, які не відповідають вимогам. Тобто я сподіваюся, що все ж таки ми в цей процес вийдемо, ну, з таким великим відсотком лікарень, які вже пристосовані для людей з інвалідністю та маломобільних груп. Дякую, що завітали до прес-центру відкритого. А сьогодні говорили на тему актуальну доступність медзакладів. З 1 липня 2021 року НСЗУ укладатиме договори тільки з тими лікарнями, які доступні для людей з інвалідністю та маломобільних груп. І у прес-центрі відкритого були Наталія Шуліка, начальниця управління в Запорізькій області Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ, та Максим Карамушка, лікар центру матері та дитини імені Руднєва. З вами був прес-центр, я його ведуча Валентина Максимович, і не переключайте.